Шановні колеги, засоби масової інформації, щойно ви побачили те, що позачергова сесія, яка була ініційована саме нашою політичною силою, «Батьківщина», не відбувалася. Ви знаєте, можна багато про що говорити, але зараз хочу сказати наступне. Дуже шкода, що наші колеги, депутати, які безумовно всі виступають за народ, які безумовно дуже піклуються за народ, сьогодні не прийняли участь. Але це не значить тому, що, того, що наша фракція в подальшому буде ініціювати це питання на наступній сесії черговій, яка це буде. Це звернення буде зареєстровано сьогодні в апараті обласної ради, воно буде на наступній сесії наступним питанням, яке буде. І наша фракція буде намагатися добиватися тому, що це питання було проголосоване, набрало більшість голосів. А як будуть вести себе наші колеги-депутати, ви маєте змогу побачити це на черговій сесії. Наша фракція буде і в подальшому боротися на те, щоб це ганебне рішення Кабінету міністрів, яке підтримав президент, яке ініціював президент, було підтримано. Ми будемо намагатися це рішення скасувати. Дякую.